Амстердам на суд по скифскому золоту поедет украинская делегация. Заседание состоится 5 октября. Украина хочет вернуть 565 экспонатов, которые до аннексии из музеев Крыма выставили в Амстердамском музее. Российские спецслужбы пытаются заманить скифское золото в оккупированный Крым, уверен министр культуры Украины Евгений Нищук. Оккупанты пытаются доказать, что 565 предметов, выехавших в Европу, принадлежат музеям, а не государству. Є дуже багато перепон, які доходить до того, що блокується до певної міри, я там не хочу зараз називати, але є складнощі з візами надання, є складнощі безпосереднього перебування в Нідерландах. Російська Федерація активно включилася в цей процес, я думаю, з відповідними спецслужбами. Выставку «Крым. Золотой остров. Черноморье» в Амстердамском музее Алларда Персона сформировали из коллекции 5 музеев, 4 крымских и 1 киевского. Экспонаты столичного музея уже вернулись на родину, а за крымскую часть скифского золота началась тяжба. 2 года древние артефакты из-за аннексии находятся в Нидерландах. Оккупационная власть требует их возвращения на полуостров. Украина считает их своей собственностью. Дійсно, що це експонати належать до Державного музейного фонду України, згідно законодавства всіх, і мають бути повернуті в Україну, тим паче, що Міністерство іноземних справ Нідерландів давав гарантії країні Україна, а не Автономній Республіці Крим, про повернення експонатів своєчасно, не передачі третій стороні, саме в Україну, чого не відбулося. Украинская сторона надеется на положительное решение суда. І держава Україна вважає, що її позиція, перше, є правильною, друге, є сильною. Тому розраховує на те, що рішення відповідне за результатами слухань у справі буде винесено на користь держави Украина. Министр культуры Евгений Нищук обещает, скифское золото вернется в Крым, но позже, вместе с Украиной. Эльвина Сидбулаева, Рустем Муратов, Заман, АТР.